Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. 17 година, час новин. Для вас працюють «Факти», «ІСТВ» та «Вікна СТБ». Вітаю. Наступ Росії на Донбасі наближається до кульмінації, припускають в Інституті вивчення війни. Бо темпи російських наступальних операцій по всій лінії фронту сповільнилися за останні тижні. Американські аналітики кажуть, армія РФ зазнає великих втрат на Сході. Вони намагаються на швидку руч відновлювати свої підрозділи, але їхній наступальний потенціал на Донеччині все одно послаблений. І цим можуть скористатися ЗСУ і розпочати там контрнаступ. Інститути вивчення війни кажуть, ЗСУ, ймовірно, вже провели локальну контратаку на південний захід від Бахмута. Що зараз відбувається на Східному фронті, розпитаємо нашого кореспондента Олега Корнієнка. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю! Бахмутський напрямок лишається епіцентром боїв. То як там зараз? Що відомо, Олеже? Вітаю, Тетяно. Скажу одразу, попри висновки певних експертів, да, окрім Бахмутського напрямку, найгарячішого нині на Донеччині, також нині важкі бої тривають біля Кремінної, Сватово, а також на Авдіївському напрямку, біля Мар'янки і Вуговедару. І також не вщухають артилерійські бої на Горлівському напрямку. Тут фактично росіяни намагаються прорвати нашу оборону. Це якраз один з небагатьох відрізків фронту, де за рік майже нічого не змінилося, і наші військові не відійшли ні на жоден метр. І буквально цей рік росіяни намагаються за артилерії вибити наших піхотинців. Власне, ми сьогодні у них побували. Це під час повномасштабного вторгнення дуже важко часто потрапити до піхотинців, бо бої там тривають майже цілодобові. Але коли працює наша артилерія, то це є час, коли піхотинці можуть хоч трохи перепочити. І, власне, сьогодні був той момент. Але насправді піхотинці 24-ї бригади короля Данила докладають титанічних зусиль, аби втримати ці позиції, які за нами вже 9 років, бо інакше, якщо ворог їх прорве, це прямий шлях на Торецьк, а потім на Костянтинівку і на Краматорськ. Власне, тут теж працює ворожа артилерія, але у пряму атаку або йти штурмувати росіяни поки що бояться. Вони в основному або хаотично ведуть стрільбу стрілецької зброї, або, блін, вже більш-менш прицільно. Часом над головами літає. Були моменти, що от з цих мавіків, такі невеличкі, то скидали воки. Але не отримавши тут на Донеччині певних великих результатів, росіяни все активніше обстрілюють так звані тилові міста Донеччини. Сьогодні вони вночі знову обстріляли Костянтинівку, щонайменше кілька багатоповерхівок пошкоджено. На щастя, обійшлося без жертв. Натомість під удар також потрапив нинішній обласний центр Донеччини Краматорськ. По ньому вони завдали ракетного удару. Ну і, звичайно, у вогні, у прямому сенсі цього слова – сам Бахмут, там щонайменше одна людина поранена і суцільні руйнування. Не вщухає ворожа канонада біля самої Авдіївки. Росіяни її намагаються взяти у таке кільце. Авдіївка може найближчим часом стати другим Бахмутом. Це так дійсно і є. Але хочу сказати, що на даний момент не все так гаразд у російських підрозділах, які атакують на цьому напрямку. Вчора, позавчора, позапозавчора ворог використовував уже резерви, останні резерви, які має. Ворог несе досить серйозні втрати особового складу, техніки. Скажу так, Тетяно, насправді, на Донеччині бої дуже важкі. На декількох відрізках фронтів росіяни намагаються оточити наші сили оборони, але їм не вдається. Хлопці тримають оборону, дівчата також. Дякую, Олеже. Олег Корнієнко з Донеччини. Уже другий місяць, як за Бахмут, точаться найзапекліші бої, але попри різні прогнози експертів, місто стоїть завдяки мужності українських бійців. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Професійна і зважена робота військових, а також стратегічне планування операції стримує ворога і знищує його.
За цей час цих боїв, безумовно, на жаль, з нашого боку є втрати. Разом з тим, у ворога втрати значно вищі, і у ворога ми знищуємо найпрофесійніші його підрозділи, тобто підрозділи Вагнеру, які кинуті на те, щоб захопити і оточити Бахмут. 68 українських рятувальників загинули, 200 поранені. Такі втрати ДСНС за рік Великої війни, повідомив очільник служби Сергій Крук. Він наголосив, що останнім часом надзвичайно часто відбуваються обстріли саме підрозділів ДСНС. Також на тепер 5 рятувальників у полоні. Під час евакуації в Ірпені, Бучі рятувальників захоплювали в полон, забирали техніку. Так само було і в Маріуполі, і на Запоріжжі. Також відбирали і розстрілювали техніку та полонили рятувальників, хоча вони захищені Женевськими конвенціями. У Лондоні завершилася зустріч міністрів юстиції щодо України та скоєних воєнних злочинів росіян. На прес-конференцію приїхав і генпрокурор України Андрій Костін та міністр юстиції Денис Малюська. Мета переговорів – визначити подальшу підтримку Міжнародного кримінального суду. Далі продовжить Наталя Луценко. У Лондоні обговорюють посилену підтримку розслідувань воєнних злочинів росіян в Україні. Міністри юстиції вирішили не гаяти час після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт злочинця Путіна. Також під розпорядження потрапила і викрадачка українських дітей, уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. На конференції кажуть, подібні рішення – потужний сигнал світовим лідерам-злочинцям. Розпорядження МКС дає масштабний сигнал деспотам і диктаторам у всьому світі про те, що вони постануть перед судом і будуть притягнуті до відповідальності. Це визначний момент для війни в Україні, і це підкреслює важливість Міжнародного кримінального суду та неупередженість Офісу прокурора щодо військових злочинців. І сподіваюся, світова спільнота сприятиме нашій меті. Карім Хан наголошує, що Міжнародний кримінальний суд проводить і надалі розслідування російських злочинів в Україні, але під це натякає, треба більше грошей і більше технічної підтримки. Ми не можемо робити все і одразу. У нас немає необмежених ресурсів. Однак, якщо докази достовірні, ми діятимемо без вагань. Так само, як без вагань усі судді МКС і світові прокурори вирішили видати ордер Путіну і його підлеглим. Їхні злочини – антилюдяні. Спільно з Україною ми прагнемо справедливості, безпеки та миру, заявила міністерка юстиції та безпеки Нідерландів. Українці не раз продемонстрували, що лише вони будуть обирати своє майбутнє. І останнє слово за ними. Вони не зламні, іноді розлючені або у відчаї, але не переможні. І лише разом з українцями ми доведемо світові, що російські загарбники не залишаться безкарними. Ми спільно з Україною зробимо усе, що в наших силах, аби правосуддя взяло гору. Перед присутніми виступили міністр юстиції України Денис Малюська та генпрокурор Андрій Костін. Вони подякували суддям МКС за підтримку і погодили подальшу тісну співпрацю заради притягнення до відповідальності винних у скоєнні міжнародних злочинів. Наталя Луценко, Факти, ICTV, єдині новини. В Євросоюзі теж зробили заяву щодо ордера на арешт Путіна. В документі йдеться, у Брюсселі вітають і заохочують зусилля притягнути до повної відповідальності за злочини під час війни в Україні. В ЄС розглядають рішення Міжнародного кримінального суду як початок процесу покарання російських лідерів за скоєні жахіття і злодіяння в Україні, які вони замовляють, дозволяють та вчиняють. Якщо Путін поїде в одну з понад 130 країн, які підписали міжнародний договір МКС, його слід негайно заарештувати. І це те, що потрібно сприйняти цілком серйозно. Бо ми можемо з вами домовлятися ще довго про щось. Але є рішення Міжнародного кримінального суду, і воно має велику силу. А отже, шанси арештувати Путіна високі. Вони працювали на повну потужність навіть під обстрілами окупантів. Через російську агресію одне з найбільших в країні агропідприємств на межі Дніпропетровської та Херсонської областей втратило половину врожаю. Втім, не зупиняло роботу ані на день. І це коли загарбники були всього за 6 кілометрів. Христина Венгольовська, йти далі. По
Горні вичені осколками цехи тисячі гектарів випалених та замінованих полів. У таких умовах щонайменше півроку працювала майже сотня співробітників агропідприємства на межі Дніпропетровської та Херсонської областей. Тракторист Олександр згадує, як навіть під час російських атак обробляв поля. Нічого я не почув, просто вже побачив перед собою цю пиляку, яму і все, більше нічого. Наче виїжджати, то ще дві штуки. Ззаді ще впало. Коли правий берег Херсонщини був окупований, ворог стояв лише за кілька кілометрів від підприємства. Аграрії розуміли загрозу і заздалегідь вивезли пальне до сусідніх домогосподарств. Техніку ж ховали в степах. Її жодного разу не зафіксували ворожі безпілотники. Сергій потрапив під ворожий вогонь у розпал робочого дня. Дістав поранення грудної клітини, голови і плеча. 20 днів довелося пролежати на лікарняному. Я знаходився возле зерноочисної машини. Коли пройшов обстріл, почув вибух. Я зразу побіг у другий склад. І тоді забіг туди, приліг. Коли почувствував, в грудях запекло. Того дня окупанти вбили одного працівника. Чоловік не встиг сховатися від снарядів. Через російську агресію торішні жнива були надскладними, кажуть хлібороби. Адже саме під час збирання врожаю росіяни вели найінтенсивніші обстріли. Та щойно Збройні сили України почали відтискати ворога вглиб Херсонщини, ситуація змінилася. Час набагато проще. Уже знаєш, як їх відігнали і приємно працювати. Вже не такий напряг, що... Думаєш, чи прилетить, чи не прилетить. Агропідприємство має 10 тисяч гектарів полів. На них вирощували пшеницю та технічні культури. Більше половини земель були заміновані. Посіяти та зібрати врожай часом було неможливо. Нарахував після прильотів танка і гаубиць десь 50 було, а касет насчитав 60, а потім перестав рахувати. Просто усипано було. Дуже багато полів, які ми не вбирали. Пшениця, ячмінь, рапс. Ми їх просто палили. Нині, кажуть аграрії, всі їхні поля на території Дніпропетровщини розміновані, а ось у Херсонській області робота й досі триває. Все врятоване зерно фермери зберігали в потрощених ворогом ангарах. Частину віддали на експорт. Торік не змогли засіяти більше половини полів. Та попри мільйонні збитки, роботи не зупинили ні на мить. Уже посіяли сочевицю на черзі інші культури. Працювати то надо ж комусь. Хто як не ми. Країну ж кормити то надо. Хліб. Христина Венгеляускайте, Денис Тінегін, Факти СІТВ, єдині новини. 50 генераторів для відновлення соціальної інфраструктури передали Миколаївщині представники посольства Австрії. Прилади доправлять у школи та лікарні. 7 генераторів волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста відвезуть до медичних закладів Херсонщини. Також австрійські благодійники надали 60 мобільних ліжок, які можна швидко встановити в будь-якому місці. Ці генератори дуже потрібні на об'єктах критичної інфраструктури. Ми забезпечуємо логістику і доставку цих генераторів до медичних закладів і закладів освіти. Генератори від австрійських партнерів вирушили ще й до Чернігівської та Харківської областей. І на цьому співпраця не припиняється. Волонтери вже формують черговий гуманітарний вантаж на кінець квітня. В першу чергу ми обрали для допомоги ті регіони, які найбільше постраждали від російської окупації або які знаходилися під великими обстрілами. Свою допомогу орієнтуємо також і на дітей. А сьогодні Міжнародний день щастя. Під час війни, коли всі відчуття загострюються, і щастя може бути дуже простим і очевидним. Наші захисники, бійці 32-ї бригади розповіли, що це слово означає зараз для них. Щастя – це наша земля. Щастя – це коли прийшов торг і завітля. Щастя – це коли в казармі тепло і в столові добре кормлять. Щастя – це коли автомат заряджений, але при цьому пострілів не буває. Щастя – це коли завжди і скрізь є зв'язок. Щастя для мене, щоб СПГ нормально стріляло. Щастя – це коли всі люди здорові. Це я вам кажу точно.
Це просто поспати. І щоб скоріше прийшла до нас перемога. Повернутися додому, щоб побачити жінку, дітей, батьків, і щоб вони мене побачили живим і здоровим. Щастя – це коли ти йдеш до мети, і в тебе все виходить. Для мене щастя – побачити жінку, дитину, побачити свою родину. Гарно поїсти, гарно поспати. Щастя – це коли знаходишся вдома, немає війни, сім'я рядом. Це коли ти повертаєшся туди, де тебе чекають. Це мир, щоб був мир на землі. Щастя нам в усіх проявах і перемоги. А марафон продовжить моя колега Яна Брензей в гостєвій студії. Прошу.